Містечко Ельче на півдні Іспанії відоме своїми пальмовими гаями та місцем знахідки всесвітньо відомої скульптури «Дама з Ельче». А ще тут є одноіменний футбольний клуб, який пишається тим, що дав дорогу футбол великому тренерові. В музеї-магазині невеличкого іспанського футбольного клубу «Ельче», де розпочинав свою кар'єру нинішній наставник Дніпра Хуан де Рамос, є лише одне нагадування про нього. Це світлина в книзі історії цього клубу. А можливо, Хуан де Рамосу потрібно написати свою книжку, тільки досі невідомо, з якого жанру вона буде. Як гравець Рамос виступав за клуби нижчих іспанських ліг і до своєї кар'єри ставиться доволі іронічно. Я був таким гравцем, щось посередині між Мессі та Роналду. Рамосу футболісту постійно дошкуляли травми, і після 7-ї операції центральний півзахисник у віці 28 років завершив кар'єру. Сумна паралель з капітаном Дніпра Андрієм Русовим, який закінчив свої виступи, будучи підопічним Рамоса. Тепер вже екс-гравець має допомогти іспанському Тореадору за 4 роки роботи в Україні виграти чемпіонат. У нас проект розрахований на 4 роки. Результатом має стати чемпіонство. Якщо ми продовжимо працювати в такому ж руслі, то незабаром зможемо досягти поставленої мети. А свій перший вагомий трофей Рамос здобув із Севільєю, коли в 2006-му виграв Кубок УЄФА, а згодом і Суперкубок Європи. Українські вболівальники ще довго пам'ятатимуть зустріч Шахтаря із Севільєю в 1-16 та незабутній камбек за участю воротаря. Гол Палопа був цілком логічним. В тому матчі ми повністю перегравали Шахтар. Тогочасна Севілья була найкращим клубом Європи впродовж 2 сезонів. Ми виграли 2 Кубка Європи, Суперкубок. І в Іспанії не відставали. Ми перебували на дуже високому рівні. А ще це був клуб, в якому я не мав проблем з мовою. Всі гравці чудово мене розуміли. В Україні Рамос таким похизуватися поки що не може. Я почав вчити мову. Дайте мені трохи часу і, можливо, незабаром даватиму інтерв'ю вже рідною для вас мовою. Як і в ситуації з мовним питанням, іспанець просить час для перебудови команди. Напевно, ніхто й ніколи так радикально не змінював Дніпропетровський клуб. Якщо порівняти перший рік моєї роботи і другий, побачимо великі зміни. Гравці почали усвідомлювати, що я від них вимагаю. З часом вони зрозуміли манеру моєї роботи, чого не вдавалося у перший рік. Нинішній Дніпро чимось нагадує англійський Тоттенхем, який до приходу Рамоса більше 10 років не вигравав трофеїв. Тоттенхем – це не команда топ-рівня Англії, не Манчестер Юнайтед і не Челсі. Я був у Тоттенхемі рік і виграв Кубок Ліги. І після того, як я пішов, вони нічого не здобули. Як і в Україні, в Англії його клубу завжди важко було протистояти грандам. Український футбол специфічний, він дуже відрізняється від чемпіонатів, де я працював. Наприклад, у Іспанії будь-яка команда може виграти у будь-якої матчі чемпіонату чи кубка. В Україні є «Динамо» та «Шахтар». Решті поки не вдається наблизитися до їхнього рівня. Досягти рівня найкращої команди Європи Хуан де Рамос не зумів навіть у Реалі. Хоча мадридці при ньому мали серію з 10 переможних матчів. Поразка 2-6 від каталонців коштувала тренеру відставки. У Мадриді в мене був контракт терміном на 6 місяців. Я знав, що після цього прийде інший менеджер. А стосовно Барселони, то всі, хто розуміється на футболі, скаже вам, там зібрані найкращі гравці світу. Тут питання в тому, не як їх обіграти, а як зупинити, якщо ваша команда не має таких виконавців. Секрет Барселони у виконавцях. Футбол – це ж не шашки, де всі фігури одного рівня. Навчений розгромною поразкою від Барселони, Рамос знає, як поводити себе в схожих ситуаціях в Україні. Індивідуальний підхід – принцип побудови нового Дніпра. Я дуже радий мати в обоймі такого гравця, як Коноплянка. Якщо ми хочемо стати великою командою, яка змагається за трофеї, то не можемо відпускати таких гравців. Ми вже втратили найкращого бомбардира минулого чемпіонату – Селезньова. Я думаю, що в Коноплянки є всі дані, щоб стати сильним гравцем. Але він має налаштовувати себе прогресувати, не зупинятись і не задирати носа. Запрошуючи до Дніпропетровська нових виконавців, Рамос не вперше дістає відмову. Так, тренер хотів бачити в своїй роздягальні нападника Романа Павлюченка, якого колись перевіз до Англії. А ви думаєте, він приїхав би до Дніпропетровська? Беремо приклад Інкума, якого активно критикують. Так от, він був 5-м кандидатом. До нього 4 футболісти відмовились переходити до Дніпра. Рамос користується довірою з боку керівництва клубу, чого не було у Москві.
У мене був контракт із ЦСКА суто під Єврокубки на 3 місяці. Я відпрацював і пішов. Більше мене нічого не цікавило. Лише 46 днів попрацював Рамос у Москві і вже 1,5 року у Дніпропетровську. Від результату роботи в Україні багато в чому буде залежати, якого жанру буде гіпотетична книжка наставника. Казка? Детектив? Роман? А можливо, щось інше?